За даними Одеської інфекційної лікарні, на стаціонарному лікуванні міститься 163 пацієнти з підтвердженим діагнозом, з яких 73 у важкому стані. Але штучної вентиляції легень потребують тільки 4 хворих. Також до медзакладу потрапили 34 людини з підозрою на COVID-19. Усі вони очікують результатів тесту на наявність інфекції. За результатами цього ж ПЛР-тестування побороти вірус вдалося 61 одеситу. Зазначу, що у відділеннях міської інфекційної лікарні залишилося 84 койки для госпіталізації пацієнтів з підтвердженим діагнозом.